Зір. Свого. Міняє. Глянь. О, ти. Трико. Три. Звір. Друже, бонжуже. Скоп. Друже, бонжуже. Тока, дальвей, сі. Наказ, скоп. Скоп. Скоп, дружа бунчужний, гурток ромашки всі, наказ, скоп. Скоп. Скоп, дружа бунчужний, гурток майлу всі, наказ. Скоп. Скоп, дружа бунчужний, гурток водограй всі, наказ, скоп. Скоп, дружа бунчужний, гурток рисі всі, наказ. Скоп. Скоп, гурток бузьки всі. Наказ. Скоп. Звідту глянь. Скоп. Скоп. Лише. Скоп. Сильно, красно, зрезно, весно, весно. Стоп! Глянь. О, шинь. Звір, до, молити. Починай. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Дорогі пластуни тої організації, як і всі сьогодні тут присутні, місцеві і не тільки місцеві, сьогодні наш тут збір в доброму намірі посвячений тій програмі, які сьогодні ми присвячуємо то місце, того часу у нашому селі Полтва, як особливо в нашій школі, з добрим таким наміром. В більшості глянувши на ваші діти, молоді, наші діти, наші онуки, дехто і старший може сказати, що діти ще можуть зробити. Але одночасно, дивлячись на ті чи інші історичні факти, ми засвідчуємо, що деколи молоде покоління в вашому віці, чи трохи старші, можуть зробити і дуже багато. Пригадується нам історія, як ми кажемо, того бою під Крутами, де молоді студенти, в районі 300 чоловік, в нерівнім бою практично всі загинули проти московського висколеного озброєного війська, але одночасно оці молоді люди стали, як ми кажемо, тою історією і наукою старшим, і пам'ять про них згадується добрим словом їхнього вчинку.
пригадуються нам особливо дорогі діти, той недалекий час, який має продовження понині тим неспокоєм, як ми вказуємо, на сході, на півдні нашої держави, де пригадуємо ми сьогодні, ось той час, в Києві на Майдані, кровопролиття тих боїв, і запитаємо, а початок від чого? Хто зробив той початок, той дав поштовх? Як немолоді діти, студенти, які перші вийшли висказати голос у Києві на вулиці тих проблем, того невдоволення. І як бачимо, пізніше дорослі підтримали це. Тож нехай нинішній той збір тут, у нашому селі, чи нашій школі, буде вами проведений для доброго блага вашої організації, ваших тих програм, і нехай послужить та добра акція і нам всім односельчанам. А Господь милосердний нехай помагає вам у тій добрій справі, щоб показати насправді, що в молодих дітях є, будується майбутнє на тій програмі, основі ваших завдань. І зараз помолимось до Пречистої Діви Марії, щоб Господь по її молитвах, яка є покровителькою нашого храму, нашої громади, як і багатьох інших сіл, парафій, щоб Господь провадив ту добру, мирну акцію спокої і покровительства Божої Матері. Господу помолімся. Господи, помилуй. Прийми же, о все благопомічна, пречиста Госпоже, владичице, Богородице, ці чесні дари, що тобі єдині належаться від нас, недостойних слуг твоїх, із усіх родів вибрана, ти показалася вищою від усього небесного і земного творіння, що ми ізбавились від усяких хитрощів, лукавого і від усякого підступу, що збереглися ми непошкодженими від усякого диявольського отруйного нападу, але молитвами твоїми аж до кінця збережи нас неосудженими, щоб ми спасені твоїм заступництвом, поміччю посилали славу, хвалу, подяку і поклін за все Тройці єдиному Богу і Сотворителю всього, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Нехай Господь помагає вам у цьому. Слава Ісусу. Хорунжі, підняти прапор. Струнково, прапор, граємо. Прямо глянь, починь. Струнково. Гімн пласту. Цвіт України і краса, скобі години мрії. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ. Глас наша гордість і мрія, любий отчизні наш труд. Буйним дніпою надії, власті росте новий люд. О, чей? Песер виступить. Струнко, штатне. Пласт – національна скаутська організація України, Станиця Клересне. Назва – Листопадовий зрив. Наказ число 1. О, чей? Коротка ідейна цитата. Листопадовий зрив – душі і серця пластунів прорив. Ідея і мета завжди із нами, дочками України і синами.
імені провід табору приймає комендант Василь Джаз. Тип акція. Витяги із таборового правильника. Напередодні листопадового чину у місті Львові у всі містечка та села розійшлися повідомлення від проводу УРН-ради для свідомих українців підтримати повстання на місцях. Щоб акція пройшла успішно, перед тим, як захопити ключові точки, необхідно їх розвідати. Ви – загін розвідників, яким потрібно оперативно розвідати ключові стратегічні точки села Полтва та зібрати якнайбільше цінних інформацій. Інтендант Андрій Рожко, Бунчужний, Карватський Володимир, писар Кіх Оля. Гості – отець Михайло Льодов, сільський голова Ростислав Віста, голова районної ради Богдан Глова, керівник освіти Бузької райдержадміністрації Богдан Глуховецький, вчителька з Луганської області Оксана Анатоліївна. Скоп Данок. 5 листопада 2016 року Божого підписали пластунка учасниця Кіх Оля, комендант, старший пластун, прихильник Василь Джаз. Почень. Слово має друг комендант. А що ж, друзі, тарбовики? Хочу побажати вам чесної гри. І надіюся, що сьогоднішній день пройде цікаво. Все-таки я надіюся на це. Це все. Привітаю представників громадської організації «Пласт». І хочу сказати вам, що справді було тут згадано листопадовий чин. Хочу два слова сказати, до чого приурочені, скажімо так, ті історичні події, щодо яких ви сьогодні зібралися і їх пам'ятаєте. Коли закінчилась Перша світова війна, український народ отримав право здобути свою незалежну державу. І фактично після Будапештської угоди 9 лютого 1918 року розпочалися переговори про утворення держав, і українці отримали шанс. Наш земляк Євген Петрушевич активно долучився до тих подій, і після 16 жовтня 1918 року, коли цісар дозволив фактично творити окремі держави на базі Австро-Угорської імперії, 18 жовтня, вже через два дні після того маніфесту, Євген Петрушевич зібрав біля 500 депутатів у Львові, які утворили, як вже тут було згадано, Українську національну раду, яка вже 19 числа проголосила, 19 жовтня 18 року, проголосила державу і президентом Євгена Петрушевича. А 13 листопада була прийнята Конституція, де проголошена Західноукраїнська республіка. Але чому, кажуть, чому така визначна дата 1 листопада? Справа в тому, що після Української національної ради, щоб ви розуміли, поляки і намісник цісара не здавався у Львові і не хотіли поступатися українцям створенню їх держави. Тому в ніч 31 жовтня на 1 листопада відбулося велике повстання. Керував ним полковник Дмитро Вітовський. І фактично вже на ранок, на 1 листопада, українці взяли владу у Львові. Почалася утворюватися Західноукраїнська республіка, утворилася, була проведена судова реформа, земельна реформа, і Бузький район став так само форпостом тих подій. В селищі Красне було створено найбільше литовище Західної Української республіки, були розміщені літаки Західноукраїнської республіки, такі як Альбатрос, Бранденбург, були навіть наш винищувачі Ньюпорти. Правда, запчастин не було, то ремонтували ті літаки, як могли. Коли вже треба було з катів до літаків, то що робили? Брали сіно, плели його в коси і міцно обкручували колеса, і так і злітали. І в Красному появився такий вислів «злітати на сіні». Коли до нас сюди приїхав в Красне німець, щоб вчити літати наших летунів, і побачив ті літаки, то казав, що він жоден з них би не сів. От, а наші на таких літаках літали, з 80 літаків нормальних було 20. От, але і так боролися українці за свою незалежність. На жаль, ми були, кругом були держави, які фактично не хотіли, щоб Україна була незалежною. Якщо взяти, що робилося в Європі, то такі країни, як Франція, підтримали більше Польщу,
і підтримали те, щоб на теренах нашої західної земель утворилася все-таки польська держава. Західної Української Республіки вперше країна, яка визналася, була Швеція. Далі прибалтійські держави. Але країни Антанти не визнали. І почалася велика війна, де, на жаль, не допомогла навіть злука 22 січня 19-го року, де ЗУНР об'єдналася з УНР і разом почала протистояти ворогам. На жаль, сили були нерівні. І 25 червня вже остаточно Антанта погодила окупації Польщею Галичини, а 8 грудня закріпила поляків на польську державу на західноукраїнських землях юридично. Але цілий рік українці протистояли і фактично була така як держава, як Західноукраїнська Республіка. Ми зараз зібралися тут, щоб пам'ятати тих людей, пам'ятати, як вони боролися за незалежність України і продовжувати всю ту їхню справу боротьби за незалежність України. І зараз наші хлопці на сході України, де триває війна, борються за нашу територіальну цілісність і незалежність. Тож прошу всім нам разом підтримувати хлопців наших, підтримувати цю ідею і підтримувати нашу незалежну українську державу. Слава Україні! Героям слава!